Бюджет раздора. Депутаты продолжают разносить в пух и прах проект новой сметы. Это при том, что его даже пока не вынесли на рассмотрение в сессионный зал. Но сегодня споры стали предметнее. А значит, у нас есть шанс, что уже завтра документом займутся вплотную. Чего хотят депутаты и чем недовольны фракции, знает Екатерина Лысенко. После вчерашнего бурного обсуждения избирательных новаций сегодня в сессионном зале спокойно, а в повестке дня несколько вопросов ратификации и законопроект о жилищно-коммунальных услугах. Рассматривают его во втором чтении, насобиралось 1500 поправок. Главное, что он может изменить формат отношений между потребителями и компаниями. Это как раз закон, который покликаний створити головне, створити ефективного і свідомого власника багатоквартирного будинку. Цей закон дає можливість обрати управителя, доручити і сформувати на протягом проведення зборів ОСББ і самим управляти будинком. Або залишити все так, як є. Одне з головних нововведень – поняття колективного договору. І у такої моделі є як захисники, так і опоненти. У людей немає часу ходити, оббивати пороги абонентських служб, коли вони працюють. Тому вони уповноважують таку особу, ідучи на роботу, може сказати, в мене тече ржава вода, будь ласка, зверніться і з'ясуйте, в чому проблема. Тобто отака уповноважена особа за колективним договором фактично може представляти інтереси кожного окремо споживача в багатоквартирному будинку. Ті, хто не об'єдналися в ОСББ, їм тепер буде нав'язана управляюча компанія, яка сама буде встановлювати вартість послуг, які вони будуть надавати. Сама буде збирати кошти. Сама буде ця управляюча компанія, яка буде призначена місцевою владою або районною державною адміністрацією. Сама буде колектором, тобто збирати борги. І головне те, що вони будуть отримувати заробітну плату від людей. Тобто тепер люди будуть платити абонентське обслуговування. Быстро розібратися з законом не удалось. Остановились на 474-й поправці. Голосувати рішили завтра. Через одну хвилину ми більше не маємо права працювати. Закликаю завтра в 10 ранку вчасно прийти і авторам правок, і представнику комітету. По підсумкам, завтра к 11 доберуться до голосування, а далі спорів в залі не збежать. Старт бюджетного процесу і прийдеться учитувати всі партійні пожелання. Верховна Рада увійшла в активну фазу бюджетного процесу. У зв'язку з цим фракція партії «Блок Петра Порошенка» звертає особливу увагу на необхідність фінансового забезпечення реконструкції житлово-комунальних об'єктів та систем водопостачання у прифронтових містах сірої зони. Уряд своїм проєктом бюджету на 2018 рік пропонує країну відкинути на декілька років назад. Що я маю на увазі, це фактично тотальна пропозиція уряду пограбувати бюджети громад. Проєктом бюджету на міста і громади перекладаються додаткові невластиві видатки, водночас жодним чином не збільшуючи податкову базу для збору таких податків. В профільному комітеті говорять, прийняти в першому читанні смету на наступний рік рекомендували парламенту ще 2 тижні назад, але тут же відмічають заложені ризики, яких збіжати буде складно. Між першим читанням і другим будуть поправки, які будуть вноситись, які недокорінно, але змінять напрямки в бюджеті. Але коріння те, що не можна змінити, це льготи субсидій, які зараз давали держава людям. Льготи вони відкладають на міста, а субсидії залишають в себе. Це перший мінус, який я бачу, який не можна дозволити, щоб він вийшов в першому читанні. На медичну галузь додають всього 1% на наступний рік. Це свідчить, що ніякого фінансування медицини не буде. Це при тому, що рівень інфляції прогнозований вже очікується більше 15%. Друге – це відбирання коштів у місцевих бюджетів, де вони пропонують так звані надлишкові кошти, їх пробують вилучати знову реверсом на центральний бюджет. Ми категорично проти цього варіанту. Ми надали свій варіант закону бюджетний комітет, згідно з якому враховуються доходи, додаткові доходи бюджету за інфляцію, за рахунок інфляції, зменшуються виплати на силовий блок, зменшуються в 2 рази комунальні тарифи і відповідно фінансовий ресурс в обсязі приблизно 100 мільярдів гривень він пропонується направити на соціальні виплати. Якщо це буде враховано, ми проголосуємо. Якщо ні, то за бюджет для чиновників, для створення поліцейської держави наша фракція голосувати не буде.
Уже сейчас нардепы подали поправки, которые влекут дополнительные расходы из бюджета на миллиарды гривен. Так что теперь Кабмину придется балансировать между цифрами и партийными запросами. Екатерина Лысенко, Елена Зорина, Геннадий Никенко, Вадим Ревун. Подробности телеканал Интер.